Україна, мій рідний край, вперед, Україна, перемагай! Онлайн-урок фізкультури за методикою Олександра Педана відбувся у Запорізькому навчально-виховному комплексі «Барвінок», що у Заводському районі. У шкільному спортзалі перед моніторами два вчителі фізкультури передають естафету один одному у спілкуванні з дітьми і пропонують їм в ігровій формі руханки та вправи. По інший бік монітору 74 класників обох шкіл повторюють рухи за своїми наставниками. Урок триває 20 хвилин. Ми приєдналися з моїм колегою до руху Олександра Педана «Джуніор». Перемагаємо разом. Він створив цей прекрасний проєкт, щоб об'єднати, відволікти дітей. Ми розвиваємо координаційні здібності, граємо з ними на увагу, танцюємо та даруємо друг другу посмішки, здоров'я та щастя. Наприклад, ігри, які ми використовуємо, це інвентар, м'які іграшки, шкарпетки, будь-що, що є поруч вдома у дітей. Як тільки я буду показувати синій колір, так, синю фішку, ми будемо бігти з вами на місці, виконувати біг на місці. Дітям це подобається. Діти вже засумували за школою під час вимушених канікул, які дуже затягнулись у нас. І, знаєте, це можливість відволікти їх і батьків від постійного стресу, переглядання новин, цієї тривожності, тому що специфіка наших онлайн-уроків для початкової ланки – це все ж таки допомога дорослих. Крім учнів запорізьких шкіл, до уроків фізкультури долучились і діти з тимчасово окупованих територій, каже Альбіна Лисенко. Наразі на 16 учнів збільшилося, 6 в перших класах, і в других, і в четвертих додавалися учні. Це вимушені переселенці з Гуляйполя, Маріуполя та інших населених пунктів Запорізької області. Що сподобалось найбільше в уроці сьогодні? Дуже класно. Руханки. Мені дуже сподобався цей урок, тому що ми гарно провели час і всіх побачили, і з класу, та не тільки з класу. Мені дуже сподобався цей урок, тому що ми грали і робили всякі руханки. Нагадаємо, 23 березня разом зі спортивним рухом «Юніор» телеведучий Олександр Педан започаткував в Україні уроки фізкультури онлайн для дітей і підлітків. Методика скерована на підтримку їхнього фізичного та морального стану, зняття тривожності та запобігання депресії. Раніше такі заняття відбувались в карантин, зараз відновили через війну. Новини на Суспільному, Запоріжжя.